своїх друзів. Це є, був у нас є конкурс в дусі фон Вакану. Якщо кажуть, що на базі рецептів фон Вакану зародилося наше відоме жигурівське пиво, то основою жигурівського пива це є використання несоложної продукції, тобто непророщеного зерна, і використання дуже-дуже мала хмельова частина, більше акцент робиться на солод. Відповідно, це завдання було поставлене домашні пивовари. Я вже знаю, що є домашні пивовари, які варять пиво по даному завданню, обіцяють, якщо вони гарно вийдуть, тому що я теж кожен... Тому що можна місяць варити. Так, так, тому що дійсно то є такий процес, що навіть якби ти не хотів, якби ти не розраховував, все одно дріжджі, це є живоровий організм, вони збродять як хочуть. І відповідно, і ми хочемо, ну, обіцяється хлопці приїхати до нас, привезти своє пиво до нас на конкурс пивоварів, для домашніх пивоварів, і це має бути цікаво, це має бути живе спілкування пивоварів безпосередньо з людьми. Це не приїдуть просто ті, які перепродають дане пиво. Ну, так склалася ситуація, що в ці самі дати ми ще маємо фінал Євробачення, і безпосередньо на